Вітаю. Ми сім'я з міста Балаклія. Весь час ми знаходилися в окупації. 24 лютого армія Російської Федерації вторглася в наше місто. В цей час ми перебували вдома, але ми розуміли, що нам потрібно десь перебиратися в більш безпечне місто. Справа в тому, що у нас були батьки, яких ми не могли покинути, і тому ми знаходилися весь час з нашими батьками. Коли була можливість виїхати з міста Балаклія, ми допомагали людям всім, чим могли. Ми були волонтерами зі своєю сім'єю. Але розуміючи, що Російська Федерація робить все для того, щоб ми не змогли надавати змоги допомагати людям, ми розуміли, що треба це припинити, тому що це йшло нам не на користь, і почали пропадати дуже багато наших друзів і знайомих. Коли ми хотіли виїхати, нас Російська Федерація просто вже не випустила на більш безпечну територію і наказали нам залишатися вдома. Розуміючи, що у нас була одна змога лише евакуватися в сторону Російської Федерації. І ми не хотіли цього, і весь час ми були в окупації до того моменту, доки у вересні українська армія не звільнила наше місто, не звільнила нас від цих нелюдів, і нам порадили виїхати з міста Балаклія. У нас зруйнована будівля. Наша будівля знаходилася біля воєнної бази. У нас немає ні вікон, ні дверей, і ми розуміли, що ми не можемо проживати у зимовий період з дітьми. Ми виїхали в більш безпечне місце, це місто Зміїв, Харківська область. Отже, ми будемо вдячні вам за будь-яку допомогу. Якщо у вас буде така можливість, мирного неба над головою.